У 1989 році світ вперше побачив щось незвичне. Чорний, ніби витисаний з тіні, літак без хвоста, з формою, схожою на літаюче крило, повільно рухався злітною смугою авіабази «Палмдейл» у Каліфорнії. Камери затамували подих. Це був перший офіційний вихід на публіку нового бомбардувальника B-2 «Спіріт». Але ця поява стала лише вершиною айсберга. За спиною – роки таємниць, мільярди доларів, експерименти в пустелях Невади і гонитва між двома супердержавами. Усе це – в ім'я переваги у небі під час холодної війни. У 1970 році Сполучені Штати починають усвідомлювати, радянські системи ППО стають надто точними. Звичайні бомбардувальники, навіть такі як Б-52, стають вразливими. Потрібно щось нове. Щось, що радари не зможуть побачити. Саме тоді з'являється поняття «стелф» – невидимість для радарів. Проект отримав назву «Advanced Technology Bomber». Але в офіційних документах його маскували як «Senior Ice». Працювали над ним дві компанії – Lockheed і Northrop. І саме остання взяла курс на радикально нову концепцію – літаюче крило, без фюзеляжу, без хвостового оперення. Мінімальна поверхня, мінімальне відбиття радарів. Так почалась розробка одного з найдорожчих і найсекретніших літаків в історії. Історія, в яку були втягнуті інженери, військові, політики і навіть шпигуни. Після Другої світової війни світ розділився на дві сфери – Сполучені Штати і Радянський Союз. Вони змагались не лише за території, вплив чи ідеологію. Найбільш небезпечна боротьба велася в небі. І саме там могла вирішитись доля всієї планети. У 1950-му і 60-му американський Б-52 «Стратофортрес» був символом стратегічної переваги Штатів. Він міг нести ядерні боєголовки і долати міжконтинентальні відстані. Але з кожним роком радянська ППО ставала смертоноснішою. У СРСР розгортали ракети класу С-75, С-125, а згодом ще досконаліші С-200 і С-300. Ризики для повільних і помітних бомбардувальників зростали. На початку 1970-х стало зрозуміло, наступний великий конфлікт не виграють ті, хто має більше ядерних бомб, а ті, хто зможе нанести раптовий, непомітний удар, уникаючи виявлення радарів. І тоді американці заглибились у те, що раніше вважалось фантастикою – невидимість. Ні, не повна, як у науковій фантастиці, але достатньо, щоб зменшити радіолокаційну помітність у десятки, а то й сотні разів. Дослідження розпочали ще з 1950-х років, але тепер їх систематизували. Почалися масштабні проекти із секретними лабораторіями, новими матеріалами, аеродинамічними експериментами. Виникла нова концепція – не протистояти ППО напряму, а стати для неї невидимим. Це було ідеальним рішенням, принаймні на папері. Саме в цей момент з'являється ідея літака, якого не зможе побачити жодна РЛС. І Сполучені Штати розпочинають проект, що змінить хід холодної війни. Ідея літака без фюзеляжу, без хвоста, у формі крила звучить революційно. Але насправді це повернення до технології, яку ігнорували десятиліттями. І все почалося ще задовго до холодної війни, у 1930 році. Конструктор Джек Нортроп, засновник компанії Northrop Aircraft, був одержимий концепцією літаючого крила. Він вважав, що традиційна конструкція з фюзеляжем і хвостовим оперенням створює зайвий опір і робить літак менш ефективним. Його ідея була сміливою, якщо об'єднати все – вантаж, паливо, екіпаж – прямо в крилі. Можна суттєво зменшити опір повітря та підвищити дальність польоту. У 1940-х роках його компанія створила кілька експериментальних літаків серії YB-35 і YB-49. Вони випередили час.
Але тоді Пентагон вирішив – конструкція занадто нестабільна. Без комп'ютерів керувати такою машиною було майже неможливо. Перший проект заморозили. Минуло понад 30 років. І в 1970-му, коли з'явилися цифрові системи керування польотом, інженери згадали про цю концепцію. У гонитві за невидимістю вона стала ідеальною. У літаючого крила мінімальна кількість поверхні, які можуть відбити сигнал радара. Саме це зробило концепцію ключем до стелс-технологій. Компанія Northrop повернулась до справи свого засновника. На основі забутої спадщини вони створили щось нове – B-2 Spirit, спадкоємця YB-49, який вже не потребував компромісів. Офіційно цей проєкт не існував. Усі документи під грифом «Топ-секрет». Фінансування – з чорного бюджету Міністерства оборони Сполучених Штатів. Назва – умовна – «Senior Ice». Саме під цим кодом у 1979 році почалася розробка літака, який мав змінити баланс сил у холодній війні. Головна мета – стратегічний бомбардувальник нового покоління, який буде невидимим для радарів і зможе проникати глибоко в радянську територію. Конкуренцію за контракт вели дві компанії – Lockheed, автор вже відомого на той момент F-117, і Northrop, яка представила більш сміливу концепцію – літаюче крило з низьким радіолокаційним профілем. Саме Northrop отримала перемогу. І розпочалася гонка проти часу. Проект розмістили в секретних лабораторіях і ангарних комплексах, у тому числі на базі Палмдейли в Каліфорнії та в зоні 51. Сумнозвісній неофіційній військовій зоні в Неваді. Тисячі інженерів, але жоден не знав повної картини. Усе було поділено на сектори. Один відділ розробляв конструкцію, інший – радіопоглинаючі матеріали, третій – бортову електроніку. Між ними – жорсткі бар'єри інформації. Особливу увагу приділили матеріалам. Стелс – це не лише форма, але й покриття, здатне поглинати радіохвилі. Команда Northrop створювала нові сплави, полімери, покриття, що буквально поїдали радіосигнал. Експерименти проходили в безлунних камерах, величезних приміщеннях, покритих пірамідальними антеннами, де імітували радарне опромінення. Фінансування обростало таємницями. Офіційно – кілька мільярдів. Фактично – сума й досі засекречена. Конгрес отримував мінімум інформації. Лише вузьке коло осіб знало – Сполучені Штати будують не просто літак. Вони будують фантом, який змінить майбутнє. У центрі концепції Б-2 одне завдання – не бути поміченим. Не швидкість, не маневреність, не броня. Лише одне – залишатися невидимим. Для цього інженери Northrop об'єднали одразу кілька рівнів технологій, які працювали разом, як шари маскування. Перший – форма. Звичайні літаки мають вертикальні площини, які чудово відбивають радіохвилі назад до радара. У Б-2 немає хвостового оперення, фюзеляж переходить без зламів у крила, а сам контур літака виглядає як витягнута півмісяцева дуга. Вона буквально розсіює радіохвилі, спрямовуючи їх в бік, а не назад до джерела. Другий рівень – матеріали. Поверхня покрита спеціальними полімерними композитами, які не просто не відбивають, а поглинають радіохвилі. Це багатошаровий матеріал з мікроструктурою, здатний знижувати ефективну площу розсіювання, так звану RCS – Radar Cross Section. До рівня – птаха. Так, на екрані радара Б-2 виглядає як лелека або іноді не з'являється взагалі. Третій – відсутність теплового сліду. Двигуни розміщено всередині, їх сопла прикриті й направлені так, щоб мінімізувати інфрачервоне випромінювання. Від супутників і теплових детекторів майже нульовий сигнал. І нарешті електроніка. Усі системи Б-2 ізольовані від електромагнітних випромінювань. Радіо, навігація, навіть випромінювання кабіни – все екрановане. Бо навіть один неправильний сигнал міг би видати місце розташування літака. Усе це не магія.
Це інженерна тиша. Б-2 не лишає тіней на радарах. Саме тому його прозвали «Спіріт» – «Привид» 22 листопада 1988 року. Авіабаза Пальмдейл, Каліфорнія. Погода тиха, небо чисте. На злітну смугу повільно виїжджає щось, що зовсім не схоже на літак. Чорне, без хвоста, у формі півмісяця, ніби зійшло зі сторінок наукової фантастики. Це Б-2 «Спіріт». Його поява стала сенсацією. До цього моменту про нього ходили лише чутки. Усі знали, що Штати працюють над новим стратегічним бомбардувальником, але не знали, як він виглядає. І вже точно не уявляли, що це буде літак із настільки нестандартним дизайном. Американські ЗМІ миттєво підхопили новину. Фотографії літака облетіли світ. The New York Times писала про технологічний прорив. Time випустив обкладинку з написом «Stealth Bomber – The 70 Billion Ghost». І це не перебільшення. Пентагон офіційно оголосив, один Б-2 коштує понад 2 мільярди доларів, включаючи розробку. Найдорожчий літак в історії. Для військових аналітиків по всьому світу це був шок. Радянські фахівці вивчали кожен піксель перших знімків. У Москві зрозуміли – Сполучені Штати зробили крок, на який СРСР не готовий відповісти. І це була відкрита демонстрація. Не в бою, на подіумі. Але ефект був той самий – страх. Перший політ відбувся 17 липня 1989 року. Інженери Нортроп, які працювали над проектом майже 10 років, мовчки спостерігали. Вони знали – Щойно в небо піднявся не просто літак, а новий стандарт війни. Б-2 «Спіріт» назавжди увійшов в історію авіації як технологічна легенда, але війна змінюється. Високоточна протиповітряна оборона, нові радари, супутникові мережі, дрони – усе це створює нові виклики. Він став не просто літаком, він став символом революції в авіації і стратегії ведення війни. Змінивши уявлення про те, якою може бути повітряна перевага, він проклав шлях до ери, де інформація, технології та прихованість важать більше за масу боєприпасів. Його створення вимагало поєднання інженерного генія, політичної волі та десятиліть секретності. Результат. Машина здатна проникати у найщільнішу протиповітряну оборону, не залишаючи слідів. Спадщина Б-2 – це не лише сам літак, а й новий підхід до розробки військової техніки. Використання комп'ютерного моделювання, стелс-матеріалів, інтеграція електронних систем і комплексне бачення безпеки. Цей привид не зникне, а трансформується у нові покоління. Військові аналітики впевнені, Б-2 і його спадкоємці стануть фундаментом майбутніх конфліктів, де безпека, точність і невидимість вирішуватимуть усе. Коли дивишся на цей унікальний літак, розумієш, він – втілення мрії людства про невидимість і технологічну досконалість, яка стала реальністю. Дякуємо, що були з нами у цій подорожі історію одного з найзагадковіших літаків світу.